ветре бабуси, коль ладу ваты, битвы пку за нею зайчиком шагла, я на скрипку за нею зайчиком шагла, я за скрипку. Одна перша бабуся, перша бабуся, пережок не сте під випку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Друга бабуся ковбазу несе під випку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Третя бабуся коляду несе під випку, за нею зайчик хороше грає на скрипку, за нею зайчик хороше грає на скрипку. Молодець! Коля, а Щедрик-Ведрик, кажи. Щедрик-Ведрик, дайте Ведрик глудочку масла, ще ковбаски. А як донесу? Дайте. А мало-мало, дайте ще сало, а як донесу, дайте ковбасу. Щедрий вечір. Сьогодні ще щедрівки співаємо, вже такі щедрівки. Орися, бігом до мене. Давай, свою. Наступна щедрівка від Ур'яни. Від Ур'яни, яку ми сьогодні цього разу вивчили нові колядки щедрівки. Уставай, хазяйко, з білої постелі ще щедрий вечір, добрий вечір, бо до тебе прийдуть три примилі гості ще щедрий вечір. Деякі є гості, сам Ісус Христос, щедрий вечір, добрий вечір. Сам Ісус Христос, та й Божая Мати, щедрий вечір, добрий вечір. Печить поляницю з ярої пшениці ще щедрий вечір, добрий вечір. Молодець, а ще про Зозульку. Що в полі в полі та й при дорозі Зозулько. Зозулько сива, дівко красива, Юлянко. Юлянка ходить, рожо шипає Зозулько. Зозулько сива, дівко красива, Юлянко. Рожу шипає, до кличку рівняє Зозулько. Мам, а давай цю, що Зозулько, як там? Ой, сивая, та є Зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі села та я облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та я не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терези, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому
дрібні. Зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, що це таке? Красне сонце ясен, є. Ясен місяць, пан? Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що, всі вже щедрівки заспівали, як і хотіла? Привітала всіх. Давай, привітай, бо вже щедрувати не будемо цього року. Чи ще хочеш? Чи ти ще хочеш? Все. Дуже сумно, що мало вже не дають щедрувати. Останній день щедрівок, то вже ми всю дорогу щедрували. І ще щедрували всім-всім, кого ще не привітали. Каже, щастя, здоров'я. Доброго, доброго. А тут як там воно? Щедрик, щедрик. А ну щось? Ще, мама, якби тут була сучка, я би заграла. Ну, заграєш наступний раз, давай. Щедрик, щедрик, щедрівонька прилетіла, ластівонька стала собі. Щебета ти, господаря, викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на пожару. Там овечки попадались, а ягнятка народились. Тебе товар. Весь хороший. В тебе товар весь хороший. Будеш мати мірку грошей. Бач, не гроші. То полова. В тебе жінка чорна брова. Молодець. І все вже? Це вже всі, що ти щедрівки? Всі, що ти знаєш? Чи ще якусь? Всі, що я. Чи оцю щедрик, ведрик, дайте вареник. Я її вже робила. Ні, а мало-мало, да, дайте щось сало. Щедрик, ведрик, дайте варений, грудочку, кашки, кільце, ковбаски. А мало-мало, дайте щось сало, я б донесу, дайте ковбасу. Щедрівочка щедрувала, під віконце завітала. Що ви, бабу, напекли, то винести нам сюди. Хухладочка, кажи, щедрик, ведрик, тепер ти дай. Щедрик, ведрик, дайте варенник, грудочку, масло, ще ковбаски. А мало-мало, дайте ще сало. Як донесу, дайте ковбасу. Щедрик, ведрик. Дайте вареник. Вареник. І багато-багато-багато ще вареників, кажи. І цукерок.